ніч з 27 на 28 лютого характеризується зменшенням кількості обстрілів в цілому та повним припиненням вогню в окремих секторах зони АТО. Зокрема, учора з 21 години на Луганському і Маріупольському напрямках противник дотримувався режиму «тиша». В той же час в районі селища Луганське, що поблизу Дебальцевого, з 20.50 до 22.15 тривав бій із використанням стрілецької зброї. Українські воїни відбили наступ непідконтрольних бандформувань від своїх позицій. На Донецькому напрямку в 23.30 терористи застосували артилерію по позиціях сил АТО, які обороняють населений пункт Кам'янка. Вчора, чи не вперше з початку перемир'я, незаконні збройні формування зградів близько 20.30 обстріляли Авдіївку, Тоненьке, Опетне. Вогневими ударами терористи провокують українських військових на дії у відповідь та намагаються за будь-яку ціну зруйнувати хиткий мир на Донбасі.